хлопці! Ви українці! Невже вам потім не соромно буде дивитися вашим матерям в очі? Скільки тепер плачуть за загиблих? У нас в Харкові загинули майданівці. Ми завжди були там. Плакали разом з тими матерями і жінками, які втратили тих найкращих людей України. Сьогодні я прийшла і не можу зрозуміти, що тут діється. Невже оці вонючі гроші, які вам платять, можуть вас утримати отут, от, на захисті бандюків, які досі сидять у нас в Верховній Раді? Хлопці, буде суд Божий, ніхто не уйде від нього, віруючи і не віруючи. Станете перед Богом, що ви скажете, що ті мені гривні потрібні були, чи долари? Я вас благаю, а тямитесь пораніше, не сиріна Україна розквітне, сиріна тут буде народна влада і буде суд над кожним. Не треба сіксотів, не треба сьогодні зраджувати Україну. Вона поведе світ. Тут новий порядок, а ви живете за старим порядком підкупу. Я вас благаю, отямтеся, поверніться зараз туди і скажіть, нам не нужны смертні гроші. Не треба душу продавати за копійки. Слава Україні!